Київ закривається. Міський голова повідомив про плани зупинити громадський транспорт. Виправдання бойовиків та дискредитація вакцинації. Мережа російських пропагандистських ботоферм викрила СБУ. Коронавірус – це природно. Фахівці ВООЗ оприлюднили звіт про походження хвороби. Попередні підсумки інформаційного дня підбиваємо у новинах у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. В Україні зафіксували найбільшу кількість смертей від COVID-19 із початку пандемії. Минулої доби померли 407 пацієнтів. Нових заражень виявлено 11 226. Найбільше на Одещині, Харківщині та у Києві. Одужали від недуги майже 6,5 тисяч людей. За даними Мінохорони здоров'я, епідпоріг коронавірусу перевищено майже у всіх областях, крім Херсонської, Вінницької, Хмельницької та Чернівецької. Від понеділка з 5 квітня Київ вводить більш суворі карантинні обмеження. Столиця закриває всі школи та дитячі садки. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Отже, з наступного тижня громадський транспорт, і наземний, і метро працюватиме за спеціальними перепустками, тобто виключно для перевезень працівників підприємств критичної інфраструктури. Керівникам установ та підприємств рекомендовано відправити співробітників на віддалену роботу або у відпустку. Заклади громадського харчування зможуть працювати, але лише на винос або доставку. Заборонено продуктові ярмарки. Ярмарки ці обмеження діятимуть щонайменше до 16 квітня. І для тих, хто щойно приєднався, нагадаю, це про Київ. Мобільний шпиталь для хворих на COVID-19 згортають на Івано-Франківщині. Ситуація з поширенням вірусу там покращується, запевнили в обласній державній адміністрації. Натомість подібний шпиталь планують облаштувати на Хмельниччині, у місті Славута. Про це повідомили у тамтешній мерії. У такому шпиталі є можливість додатково встановити 120 ліжкомість. На Хмельниччині минулої доби занедужили майже 700 людей, 28 померли. Завантаженість ліжок в регіоні складає майже 95%. І ще 15 мільйонів доз вакцини проти ковід планують закупити у Мінохорони здоров'я. Про це під час засідання уряду заявив міністр Максим Степанов. За його словами, завдяки цьому у 2021 році вдасться прищепити більшість дорослого населення країни. У квітні-травні за чинними контрактами Україна має отримати майже 5 мільйонів доз сироватки. Степанов також зауважив, що протягом наступних 2 тижнів очікується сплеск шпиталізації коронавірусних хворих. Це наша домовленість з Європейським Союзом щодо отримання вакцин, які нам обіцяють найближчим часом відправити в Україну. Всі ці вакцини ми повинні отримувати або по прямих контрактах, або за ініціативою COVAX. В той же час, і ми бачимо, що зараз відбувається в світі, що зриваються відповідні поставки, переносяться терміни, але ми наполегливо працюємо з нашими партнерами. Про вакцини для українців говорив сьогодні головний санітарний лікар Віктор Ляшко. За його словами, до кінця червня Україна отримає близько мільйона доз вакцин від коронавірусу виробництва Pfizer, 1,5 мільйона доз індійської вакцини Covishield, 1 700 000 AstraZeneca виробництва Південної Кореї і ще 2 мільйони доз препарату мають доставити з Китаю. Першу партію на 360 тисяч уже готові відвантажити. Ну і далі про те, як почувається вражена в тому числі коронавірусом українська економіка. Уряд розширив список заборонених до ввезення до України 25 видів російських товарів. Серед них, зокрема, пшениця, соняшникова олія, миючі засоби, папір та картон. У чорний список також входять носові хустинки, скатертини, рушники, паперові пакети для пакування, дріт з легованих стали, інструменти для буріння і запчастини до них, залізничні осі та колеса. Заборона почне діяти з квітня поточного року. Обсяг ембарго на російські товари в минулому році оцінюється у 18 мільярдів гривень. Антимонопольний комітет оштрафував мережі АЗС Коломойського майже на 5 мільярдів гривень. Згідно з повідомленням прес-служби відомства, паливні компанії звинувачують у антиконкурентних діях щодо встановлення цін на бензин та дизель. Незалежно від бренду пального та регіону на нього встановлювались вищі ціни, ніж на аналогічне імпортне паливо.
Перші аукціони з продажу об'єктів великої приватизації відбудуться вже влітку. Про це заявив голова Фонду державного майна Дмитро Синіченко. За його словами, в інвестиційному меню, зокрема, об'єднана гірничо-хімічна компанія, київський завод «Більшовик» та «Президент-готель». Верховна Рада напередодні розблокувала проведення аукціонів приватизації, яка була заблокована минулого року у зв'язку з пандемією. Очікується, що Фонд держмайна зможе залучити до держбюджету на поточний рік 12 мільярдів гривень, створить нові робочі місця і базу для оподаткування. Верховна Рада України збільшила штрафи за помилковий виклик пожежної служби або поліції. За відповідне порушення передбачений штраф у розмірі від 850 до 3400 гривень. Зараз штраф за таке порушення становить від 51 до 119 гривень. Збільшили штрафи і для посадових осіб та ФОПів. За невиконання приписів, розпоряджень та постанов посадових осіб Держслужби на звичайних ситуацій передбачено штраф у розмірі від 1700 до 3400 гривень. Якщо порушення протягом року повториться, доведеться заплатити від 3400 до 5100 гривень. Марічка Мельник, новини, телеканал «Інтер». Опалювальний сезон завершиться у Києві наступного понеділка. Про це повідомив київський міський голова Віталій Кличко. За його словами, з 5 квітня у Києві розпочнеться процес відключення опалення у житлових будинках. На припинення теплопостачання системі, яка, до речі, є однією з найбільших у Європі, місту потрібно щонайменше 5 днів. Утім, соціальні об'єкти, лікарні, дитячі садки, школи поки що отримуватимуть тепло. Їх відключатимуть лише за заявками керівників установ. Так зазначив Кличко. Першим в Україні опалення відключить Дніпро. Це станеться вже завтра. В Україні ніяк не вгамуються колектори. Знахабнілі вибивали грошей, дійшли вже до того, що тероризують та блокують цілі державні установи. Так у Рівному невідомі зранку до ночі дзвонили у школу та в перинатальний центр, поки не паралізували їхню роботу. Хто і кому заборгував, розкаже Сніжана Сидорук. За день було більше 200. Щохвилини, уявіть собі, щохвилини. Наталія Мельничук – учителька початкових класів. Днями її мобільний розривався від дзвінків та СМС. Уроки провести не можна, з колегами спілкуватись не можна, тобто навчальний процес, летів шкереберть. Вони писали в особисті повідомлення мені такого погрозливого плану, смс-ки, повідомлення. Дзвонили навіть чоловіку та дитині, а ще колегам і директорці на приватні стаціонарні телефони. Очільниця закладу каже, це ледь не зірвало навчальний процес. Освітяни запідозрили, так їх тероризують колектори. Вчитель зразу прийшла до мене і сказала, що її тероризують вже добу, і що в неї кредитів немає, і що вона нікому нічого не винна. Але людина була дуже розстроєна, тому що людина працює в школі 30 років, знана, відома людина. Блокуємо, вони з інших дзвонили. За одну хвилину могло бути до 20 дзвонків. А це вже головна лікарка перинатального центру розповідає, як їхній заклад потерпав від колекторів. Каже, першою почала отримувати смс про борг за кредитом, про який і гадки не мала. Три доби, цілодобово, автовідповідачі, десь порядка 50 наших співробітників в постійному режимі вимагали погасити цей борг. І саме, що страшне, вони заблокували цими дзвонками два робочих телефони. Сюди, у приймальне відділення, куди привозять породіль, не можна було додзвонитися кілька днів. Ти тільки кладеш трубку і зразу дзвонить телефон. Це було безперервно. Згодом з'ясувалося, роботу центру блокувала колекторська фірма через борг сина працівниці. Він нібито напозичався грошей, а віддавати не поспішає. Ніхто ж поручителям не виступав, ніяких документів не підписував, бо це не наша співробітниця. І медики, і педагоги звернулися до поліції. Однак правоохоронці ще не встановили, хто телефонував. Це здійснювався колекторською фірмою, здійснювався психологічний тиск на оточення даної особи, яка, скажімо, брала кредит, з метою будь-якою ціною цей кредит повернути. Після перевірок, запевняють поліцейські, дзвінки від невідомих припинилися. Принаймні, в перинатальний центр та школу. А от до цього відділку поліції у Рівному майже щодня телефонують жертви колекторів. Їм радять ігнорувати подібні дзвінки і в жодному разі не піддаватися психологічному тиску –
і обов'язково звертатися до поліції. А ще краще – не позичати гроші у представників численної армії так званих мікрокредиторів. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. Далі до подій на Східному фронті. Там напередодні російські найманці 7 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Поблизу Пісків та Авдіївки ворог гатили з протитанкових гранатометів, а у передмісті Широкиного – з великокаліберних кулеметів. Також неподалік Причепилівки і Троїцького окупанти атакували зі стрілецької зброї. Втрат серед українських військових немає. З передової – Ігор Левинок. Краще вакцинуватися, чим потім наражати на небезпеку себе, сім'ю і всіх інших. Майже 13 тисяч військовослужбовців на Східному фронті вже зробили щеплення від коронавірусу, і вакцинація триває. Військові медики кажуть, третя хвиля пандемії не оминула й армійців. Якщо звертаються, наприклад, 30 чоловік сюди за день, то із них може бути 15-20 позитивних. Деякі дні ми можемо вакцинувати до 400 людей. 65-й військовий мобільний шпиталь у містечку Часів'яр на Донеччині. Від початку російської агресії на Донбасі заклад працює тут. Медперсонал приймав поранених з Донецького аеропорту, оборонців Дебальцевого та Світлодарської дуги. На жаль, і нині роботи у лікарів вистачає. Днями рятували сапера, якого намагався вбити ворожий снайпер в районі Шумів. Пацієнт розцінювався як важкий, стабільний. В такому ж стані ми його перевели до нас в Оріль. Тут ми його стабілізували. Операційна, святая святих. Тут оперували бійця. Головний хірург демонструє новинки. Спеціалізований операційний стіл, сучасний мобільний рентген-апарат. Устаткування, яке розширює можливості, а це точність діагнозу і, головне, невідкладна операція. За допомогою цього апарату ми також верифікуємо місце знаходження. І куля може бути, і осколок може бути, уламок. До шпиталю обладнання потрапило як волонтерська допомога з Франції в рамках міжнародної ініціативи «Допомога Схід», яку запровадив командувач об'єднаними силами ЗСУ генерал Сергій Наєв. Сучасне медичне обладнання, яке надасть допомогу нашим військовим лікарям оперативно та якісно проводити оперативні втручання як військовим, які беруть участь у проведенні операції об'єднаних сил, так і місцевим мешканцям, які живуть на території Донецької та Луганської області. Гуманітарний проєкт «Допомога Схід» охопив понад 40 медичних закладів на Донбасі, а це устаткування на мільйони гривень. У квітні з Франції до України надійде новий вантаж із допомогою медичного призначення, у якому медичні меблі, медичне обладнання, сути, операційні столи, рентген-апарати, наркозно-дихальні апарати та інше обладнання. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер». Новітню українську IT-розробку для армії продемонстрували сьогодні військовим аташе посольств країн-членів НАТО та держав-партнерів України. Йдеться про так звану автоматизовану систему управління військами «Дзвін». Вона створена українськими виробниками і дозволяє бригадам та батальйонам оперативно інформувати штаби всіх підрозділів про ситуацію на будь-якій ділянці фронту та оперативно обмінюватися інформацією. Новітню розробку, зокрема, вивчали представники Швеції, Швейцарії, Естонії, Грузії та Азербайджану. Очікується, що система зможе бути задіяна українськими сухопутними військами вже протягом півроку. На передовій там розвідка визначила противника. Вона вносить відповідні дані в систему. І вже через хвилину ці дані вже маються по всім пунктам управління. Відповідно, швидше починає вступати в силу робота штабів по відбиванню атаки, по протидіям супернику. Цей захід також є унікальною можливістю поглиблення нашої взаємодії з нашими партнерами. Всі наші заходи проводяться тільки з метою підвищення нашої обороноздатності. Кіберфахівці СБУ заблокували роботу мережі «Ботоферм», яка поширювала фейки інтернет-лиходії, розсилала інформацію на підтримку бойовиків терористичних ЛДНР, а також дискредитували вакцинацію в Україні. Встановлено, що їх фінансували з території РФ. Правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та кілька сотень сім-карт. Схему організували 4 жителів Хмельницького.
Тисячі електронних листів чиновників Держдепартаменту США викрали російські хакери. Про це повідомляє видання «Політико» із посиланням на два джерела в Конгресі. Атака сталася торік. Зловмисники отримали доступ до матеріалів із Європейського та Східноазійського бюро. Засекречені документи не зачепили. Більше деталей у Держдепі не розкрили, але запевнили, що кіберзахист федеральних систем посилюють. Раніше компанія Microsoft звинуватила російську розвідку в атаці через програмне забезпечення компанії SolarWinds. Масштабні крадіжки досі публічно не оголошували. Водночас Росія і далі порушує права людини на окупованих нею територіях Криму та Донбасу. Про це, зокрема, йдеться у щорічному звіті з прав людини, який оприлюднив Державний департамент США. Серед найбільших злочинів – убивства мирних жителів, зокрема, позасудові страти, а також викрадення, тортури, переслідування, зокрема, за політичні погляди і безпідставні арешти представників українського та кримсько-татарського населення. Окрім того, утиски свободи слова та заангажованість судової влади. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Еммануель Макрон закликали лідера країни-агресора Путіна забезпечити режим припинення вогню на сході України. Напередодні лідери провели відеоконференцію. Європейські політики наполягають на проведенні нормандського саміту для реалізації Мінських угод. Раніше на тлі ескалації бойових дій на Донбасі та через убивство російськими найманцями українських військовиків країни Великої Сімки нагадали, що РФ є стороною конфлікту, а не посередником. У Кремлі заявили, що розмови з українським президентом поки не планують. Літаки НАТО 10 разів перехоплювали російські винищувачі протягом 6 годин. Підвищену активність країни-агресора Альянс зафіксував напередодні у Північній Атлантиці над Північним, Балтійським і Чорним морями. Зазначено, що російські винищувачі становили загрозу рейсам цивільної авіації, оскільки не відповідали на сигнали диспетчерів, що регулюють трафік. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав Москву поновити діалог, але відповідь від Кремля не отримав. У Всесвітній організації охорони здоров'я оприлюднили доповідь про походження COVID-19. Експерти описують 4 можливі сценарії. Найбільш ймовірний – це передача збудника від однієї тварини до іншої, а вже потім до людини. Можливо, люди заразилися і напряму від кажанів чи ящерок або через продукти харчування. А ось витік вірусу з лабораторії представники ВООЗ вважають малоймовірним. Водночас результати розслідування вже розкритикували. Мовляв, китайська влада не надала цільовій групі повного допуску до об'єктів УКНР, а голова місії Пітер Даззак раніше прямо заявляв, вірусологи не повинні розповідати про все, що відбувається у дослідницьких лабораторіях. Ультиматум від Австрії. Австрійський канцлер Себастіан Курц пригрозив Євросоюзу заблокувати закупівлю вакцин. Таким чином він намагається вибороти більше доз для своєї країни. Чому Брюссель проти і хто має більші шанси на перемогу у цій боротьбі, розкаже Олена Абрамович. На проблеми, якщо його не дослухаються в Брюсселі, австрійський канцлер натякав ще наприкінці минулого тижня перед відеосамітом лідерів Євросоюзу. Незадовго до зустрічі він надіслав звернення до Єврокомісії з проханням переглянути механізм розподілу вакцин. А перед самітом заявив, наслідки можуть бути відчутні. Слово «солідарність» звучить у ЄС дуже часто, і тут намагаються дбати про весь світ. Але те, що одні країни-члени мають значно менше вакцини, ніж інші, на мою думку, велика проблема. Я візьму на себе сміливість сказати, що якщо не буде знайдено рішення, це може завдати такої шкоди ЄС, якої тут давно не бачили. На мову ультиматумів Себастьян Курц перейшов після саміту, бо лідери порадилися, а посли потім ще зібрали статистику захворюваності на коронавірус у різних країнах і вирішили, додаткові дози роздадуть, але не для Австрії. 70% вакцин розподілять в усіх країнах-членах пропорційно до кількості населення, а ще 30% отримують 5 держав, які попереднього разу замовили найменше вакцин від Pfizer. Це Болгарія, Хорватія, Словаччина, Естонія та Латвія. Це контракт на 100 мільйонів доз, який доповнить інший договір на 200 мільйонів, що підписали в січні. Тобто мова не йде про новий контракт, а лише про доповнення і корекцію наявного.
Австрійський канцлер, почувши про такий розподіл, пригрозив, заблокує підписання договору. І це при тому, що епідеміологічна ситуація в Австрії одна з найкращих у ЄС. А за темпами вакцинації Відень у десятці лідерів Європи. Про ультиматуми повідомили європейські дипломати. На правах анонімності вони запевнили, таких вимог не зрозумів ніхто. Це свідчить про те, що Курц готовий поставити під загрозу життя 50 мільйонів європейців, щоб отримати щось, що йому навіть не потрібно. Досліджувати ситуацію взялися юристи Ради ЄС. І в середу вранці заспокоїли усіх схвильованих. Окремі країни не можуть заблокувати закупівлю вакцин Євросоюзом. Єдина сфера, де потрібна одностайність і може бути застосоване вето – це схема розподілу доз. Тобто, якщо Австрія хоче більше доз, її мають підтримати інші країни-члени. Інакше кожен отримує ту кількість, яку замовляв з самого початку. Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». AstraZeneca не для всіх. Німеччина знову, вже втретє, змінила рекомендації щодо використання цієї вакцини. Раніше сироватку рекомендували людям молодшим за 65 років, потім усім віковим групам. І от нова, кардинально інша порада. Експерти радять AstraZeneca виключно старшим за 60 років. Чому, розкаже Тетяна Логунова. Обмеження щодо подальшого використання AstraZeneca німці запровадили буквально за день. Напередодні вранці експерти комісії з вакцинації повідомили, вони рекомендують сироватку виключно людям старшим за 60 років. А вже пізно ввечері цю інформацію підтвердила і канцлерка Ангела Меркель. Рекомендації комісії базуються на зібраних даних про рідкісні, але дуже серйозні випадки тромбозів у вакцинованих AstraZeneca людей. Це інформація, яку ми не можемо ігнорувати. Федеральний і земельний уряди вирішили дотримуватися порад комісії. Доказів, що утворення тромбів спричинила вакцина, немає. Точних даних, що такий зв'язок відсутній, теж. Тож німці вирішили не ризикувати. Те, що одна з доступних у нас вакцин, ймовірно, є ризикованою для людей певної вікової групи, це серйозний удар по кампанії вакцинації. Станом на сьогодні ми зафіксували 31 випадок тромбозу церебральних вен у людей, які отримали щеплення AstraZeneca. 9 людей померли. Не рекомендована не означає заборонена. Німці молодші за 60 років можуть імунізуватися AstraZeneca за власним бажанням. Але не в центрі вакцинації, а у сімейному лікаря, який обстежить і розповість про потенційні ризики. Це стосується і людей, які вже отримали першу дозу AstraZeneca, а таких більше 2 мільйонів. Вони можуть і вдруге вакцинуватися цією сироваткою після консультації у лікаря. Або ж трохи почекати і імунізуватися іншим препаратом. Які саме вакцини можна поєднати з AstraZeneca і яким чином це зробити, наразі досліджують експерти. Політики тим часом закликають людей старшого віку не відмовлятися від щеплень. Вакцинуватися AstraZeneca вже вкотре пообіцяла Ангела Меркель. Так, як я вже казала, я вакцинуюся AstraZeneca. Вже скоро черга дійде і до мене. У громадян готовності менше. Німці заплуталися у постійних змінах рекомендацій. Спочатку вони говорили, не можна літнім людям, тепер не можна молодим. Ну, скажіть, хто після цього захоче вакцинуватися? Що я можу про це думати? Це якась катастрофа від самого початку. Можливо, репутацію AstraZeneca трохи покращить зміна іміджу. Європейська агенція з лікарських засобів дала згоду на перейменування препарату. Тепер він називатиметься «Vaxzevria». Тетяна Логунович, Слав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Ще про медицину. В американському штаті Нью-Йорк легалізували вживання марихуани з рекреаційною метою. Рішення підтримали місцеві законодавчі збори. Документи ще має підписати губернатор Ендрю Куомо. Ухвала дозволить погасити судимості у 1000 громадян, які відбувають покарання за відповідними статтями. Ну, крім того, місцева влада очікує, що нова індустрія створить від 30 до 60 тисяч нових робочих місць і поповнить скарбницю на додаткові 350 мільйонів доларів щороку. Раніше канабіс дозволили використовувати ще у 14 штатах.
За минулий рік на землі зникли понад 42 тисячі квадратних кілометрів лісу. Про це свідчать дані моніторингу університету штату Меріленд та Американського інституту світових ресурсів. Це рекордний показник за останні 20 років. Найбільші втрат зазнали території річки Амазонки в Бразилії, тропічні африканські країни та Південно-Східна Азія. Причиною здебільшого стали пожежі, як природні, так і вчинені навмисно. Науковці підкреслюють, ліси важливі для регулювання змін клімату, адже допомагають очищувати повітря, збалансовуючи викиди вуглецю. Компанія SpaceX Ілона Маска представила членів екіпажу першої цивільної місії у космос. Очолить її голова однієї з технологічних компаній. З ним полетять ветеран військово-повітряних сил, підприємець, лікар і пілот. Усі члени екіпажу будуть проходити комерційну підготовку на ракеті-носії Falcon 9 і космічному кораблі Crew Dragon. Місію запланували на вересень цього року. Туристи проведуть на Міжнародній космічній станції 8 діб. Братимуть участь у науково-дослідницьких та благодійних проєктах. Один квиток на орбіту коштуватиме 55 мільйонів доларів. І крок до вирішення глобальної енергетичної кризи уже цього літа зроблять європейські та американські винахідники. Вони планують уперше протестувати термоядерний реактор. Установка синтезуватиме ізотопи водню, тритій і дейтерій. За допомогою надвисокої температури 150 мільйонів градусів за Цельсієм газ перетворять на плазму, через неї пропускатимуть електричний струм. Це унікальний спосіб, до якого досі ніхто не вдавався. І якщо все піде за планом, то вже за кілька десятиліть таким чином вдасться здобувати стільки енергії, що про нестачу в будь-якій точці планети можна буде забути. Це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й остаточні підсумки дня підіб'ють подробиці. Не пропустіть. І не пропустіть наш завтрашній випуск. Це буде о 17:40. На все добре.